День українського добровольця відзначили сьогодні, 14 березня. Це свято на честь українських добровольців відзначається в Україні щороку. Також всіх добровольців привітав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та виступив з привітанням. Цитую. «Разом ми – нездоланна сила. Дякую за вибір рішучих. Разом до перемоги». Кінець цитати. Захищати країну – це не обов'язок, а честь. Вступити у бій з ворогом на хороб. Захищати країну – це моє особисте рішення. Є добровольці.